What does it mean? It means happiness, you know. Okay. Our festival, Yes. we just play with colors, you know. We have also just Okay. What I must to do with this? you just put poured here. that in my face, and it means Another. happiness, you know. So we are sharing happiness. Sharing happiness Okay. with colors, you know. Бажаю our тобі festival. щастя. Yes. В Непалі святкують свято Холі. 3 дні відбуватимуться ці свята. Тобто, як ви бачите, всі обмащуються такою фарбою, танцюють і просто веселяться і радуються життю, і всім бажають щастя. Happy Holi. Перша ніч в Непалі буде на території храму, місцевого храму. Тож ми проїхали те шаленство, святкування Холі. І така місцина, затишок, спокій, зелено, сонце заходить. Якось так дуже тішить і радує нашу душу, тому ми вирішили запитати в дідуся і бабусі, які тут були, чи можна в них поставити намет. Вони сказали, можна, так що ми будемо тут спати. І сподіваюся, зранку нам не скажуть за це платити, бо ми намагалися якось у них запитати, але вони не зрозуміли. Ну, думаю, все буде добре. Просто в Індії в нас систематично вимагали гроші навіть у храмах, то ми вже вирішили переконуватися завчасно, треба платити чи не треба, бо зайвих грошей нема. Hi. Намасте! Ви знаєте, галичани зі мною точно погодяться, що їхнє святкування, традиція святкування свята Холі тут в Непалі дуже нагадує наш обливаний понеділок на Пасху, на Великдень. Тут теж, як у нас, хлопці обливають з ніг до голови водою, а тут просто з ніг до голови обсипають кольоровою фарбою. І всі ходять такі кольорові, щасливі, і всі бажають один одному щастя, добра і миру. І, побажавши це все, отак обмазують цією фарбою. Ви знаєте, вчора нас якось так поблажливо обмащували. Сьогодні, ого-го! Ми були обсипані повністю. Слава Богу, що тут поруч в селі була вода, мали можливість помитися, тепер чистенькі, щасливі. А тільки що теж малюки такі бігли до нас уже з тою фарбою, а я кажу, хлопці, ні, no. Кажу, ні, ми тільки помили своє тіло. Окей, хеппі Холі. Кажу, хеппі Холі. Так мені стало цих хлопців шкода. Так діти хотіли нас помастити тою фарбою.
це ще, окрім того, що вони обсипаються, вони ще й один одного кидають в калабаню. Ну, як на мене, це досить жорстоко. त्यो त हातमा त्यो खोल्सा छ अहिले त कति क्लियर देखेछ है दिदी अहिले त आट्टै देखिनु विदेश जाने भए म पनि म डिस्कभरी जानु नै त हाल्दिनु है मेरो फोटो पोल्दैन त्यो नै पोल्दैन उम्लियो भनेर हाल्ने